Сесійна зала Чернігівської міської ради. На голосування депутатів виносять питання про внесення змін до регламенту роботи. Йдеться про скорочення впливу міської військової адміністрації на прийняття рішень міськради. Нам це рішення надали за 1 хвилину до початку сесії, цей протокол і ці зміни. Ви прикладаєте якісь листи, і цим листом ви намагаєтесь змінити регламент міської ради, по якому ми працювали цілий рік. Ці зміни, вони по суті врегульовують ті зміни, які були прийняті в серпні минулого року, вони їх скасовують і врегульовують роботу міської ради в законний русло. Після цього депутати одноголосно підтримали рішення про внесення змін до регламенту. Прошу підтримати. За 23. Нагадаємо, 31 липня минулого року під час сесії міська рада ухвалила зміни до регламенту, які значно розширювали повноваження начальника МВА Дмитра Брижинського. Він мав змогу брати безпосередню участь у прийнятті рішень щодо бюджетних та земельних питань, управління закладами освіти та охорони здоров'я. Та за рік це рішення переглянули. Ми побачили, що військова адміністрація взагалі не цікавиться питаннями, які пов'язані із цивільним захистом, із укриттями в місті, із безпекою, із ТЦК. Взагалі нічим вона не цікавиться. І ці зміни вона використовує виключно для того, щоб блокувати питання забезпечення життєдіяльності міста. Виконувач обов'язків міського голови Олександр Лумако наводить приклади. В першу чергу це був транспорт. Ще в минулому році, коли начальник військової адміністрації не підписував додаткове фінансування, яке було потрібно в кінці року, поки якісь не виконують його забаганки, потім підписав. Це було пов'язано з програмою про депутатський фонд, коли депутати могли і можуть уже сьогоднішнього дня надавати кошти на матеріальну підтримку чернігівцям і кошти на допомогу ЗСУ свого депутатського фонду. Під час перерви у засіданні сесії Олександр Лумако розповів, що він вже підписав рішення про скасування старого регламенту. Ми залишили тільки норму в одній статті, що вони мають право звертатися з питаннями, які стосуються обороноздатності, безпеки, оборони, про що я говорив, і ці питання мають розглядатися на сесії міської ради. Тобто ми їм залишили законодавчу ініціативу саме з цих питань. Також, за словами Ломака, вони з депутатами переглянуть витрати на фінансування МВА. У нас в цьому році всі статті зменшені: прибирання міста, відновлення об'єктів інфраструктури, фінансування окремих напрямків і так далі. Всі статті зменшені, тільки збільшилося фінансування утримання військової адміністрації з 3 до майже 11 мільйонів гривень бюджетом одноосібно утвердженого паном Брижинським. На думку Дмитра Брижинського, прийняття цього рішення нічого не змінить у роботі МВА. Цей регламент взаємодії він більше стосувався саме керівництва міської ради, керівників структурних підрозділів, тому що для них було чітко визначено алгоритм взаємодії з нами, алгоритм співпраці з військовою адміністрацією, щоб не порушувати законодавство. Повноваження військової адміністрації зазначені в законі про правовий режим воєнного стану. І цей закон прийнятий Верховною Радою. І в цьому плані ніяких змін не відбулось. У відповідь на слова Ломаку про блокування МВА важливих для міста питань Дмитро Брижинський відповів наступне. Міська рада розраховувала, що військова адміністрація займе таку пасивну позицію і не буде дуже ретельно вивчати порядок виконання бюджету, як передбачено законодавством, і решта питань, які відносяться до повноважень військової адміністрації. На жаль, для міської ради відбулося так, що ми виконуємо свої обов'язки, повноваження в повному об'ємі, і в ході виконання цих обов'язків нам було встановлено ряд дуже таких суттєвих порушень. І міська рада, і МВА у цій ситуації керуються законодавством, каже старша радниця з правових питань громадянської мережі «Опора» Ольга Коцюруба. У нас, по суті, є норма закону про правовий режим надзвичайного воєнного, припрошую, стану, де визначені повноваження військової адміністрації. Є діюча міська рада, яка теж, ну, фактично, згідно органу місцевого самоврядування, може приймати такі рішення. І є колізія правових норм. Ольга Коцюруба зазначає, для Дмитра Брижинського зміна у регламенті не вплине на його повноваження, але проблема залишається. Проблема залишається, і проблема полягає в тому, що, власне, сам закон не визначає, яким же чином має співпрацювати і координуватися діяльність місцевої ради і адміністрації, якщо ці два органи існують паралельно. Ну і фактично, якби при будь-якій такій, при будь-яких питаннях, які будуть виникати, ну це справді має вирішувати адміністративний суд. Зараз ми маємо, ну, фактично в
В Чернігові ми маємо таке перетягування повноважень чи дискусію щодо того, який той чи інший закон має застосовуватися в тому чи іншому випадку, коли фактично це законодавство існує паралельно. Олександра Мілашевська, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.